Всім привіт! Ви на каналі Чернецький, і сьогодні ми збираємось розповісти про неймовірного дракона, який з'явився у нашому селі, справжнього саморобного тракторця. Але перед тим, як ми віддамо слово головному інженеру села, нашому колезі, який створив це диво техніки, давайте трохи згадаємо минуле. Люди у нашому селі завжди мріяли про щось більше, ніж просто пити горілку та байдикувати. І ось на прикладі цього винахідливого тракторця ми бачимо, як можна з металобрухту створити щось корисне та цікаве. Хоча ми не можемо показати всі деталі нашого дракона, але Славік, який стояв на чолі цього проекту, поділиться з нами основними ідеями та рішеннями. Тому не забудьте підписатись на наш канал та приєднатися до перегляду, адже це дійсно вражаюча історія. Купили металолом, на ньому була коробка, ГАЗ-51 і сцепління, і кожух. Оце за що ми купили, і мост Москвичовський, горбатий, як він, 41-й. Тут укорочений міст, невеликий, бо Жигулівський длинший на сантиметрів 10-15. Дуже класно тут все вийшло, він легенький, він тяговий. Поставили зв'язочку і от той мотор сніме. Мотор. Мотор силу має, але дуже великий оборот. Китаєць. Китаєць, так. За 100 доларів 7 лошадок, чи 6 зп, навіть. 7. Обрізали кардан москвичовський, переробили. Тормоз у нас ручник, працює отлично. Колеса ступиці Жигулівський ми передок зробили. От такий. І москвичовський теж 41-го москвича передок. Ми обрізали цафи, коротше, поворотні кулаки, це ми так зробили. Рульова колонка теж є. Тут у нас все класно вийшло. У нас просто не виходить одна проблема. Ремень. Оцей ремень. І ставили тут ремень, шкіф. І профіль А горить. Їде тихенько, все робить добре. Но горать ремні не витримує. Маса велика. Рішили ми поставити зв'язочку, цеп на 16. Поставили, нічого не буксує, нічого не горить, але дуже велике бієння на мотор. Дуже сильне бієння на мотор. Тому що може бути колінвал, розпрахтися або ще якась фігня. Ну, знайшли ми от такий шкіф. Він, виходить, підходить, все хорошо сюди. О, на шпоночку все. Це профіль Б. Сильніший вже ремень. Ремень нам вже буде такий, походу. Ну покажи той, що стояв. Є? Стояв отакий тоненький. Профіль А. Ну він горить. Він перша, друга, добре їде, все. Но третя горить, згорає повністю. Хлам. Ми вирішили поставити профіль Б. Но не можемо знайти зціплення від мотоблока. Десь хтось його... Ухандошив. Ухандошив, так. Да. Ми вже шукаємо дуже довго, і ми не можемо його знайти. І попробуємо сюди поставити його, приварити до цієї зв'язочки, і попробувати його на профіль Б ремень. От така у нас апарат має вийти. Він буде у нас стояти отут, отут, і буде отлично. І ми той шкіф би поставили. Який ти ставиш туди замість зв'язочки? То ж хочу сцепління то знайти. Я можу сцепління знайти, а там такий, здоровий. Тому зараз такий то апарат вийшов, але можливо до вечора ще засніму готовий варіант. Ну як готовий, просто покажу, як він їздить. У нас вже є кадри першого виїзду, зараз ви побачите їх. Але дійсно горить про ремень і поки що не все вдало виходить. Давай!
То что, ура был парсет? Что? Блять, сцепление прикольно было. Давай. Что такое? Давай, давай, давай. Давай, давай. Хорошо, не регламенты, давай. Давай. Сука. Что, не? Да ну стой. Да тут приварено было хуёво. С завода. Це ж, блядь, я ж поставлю цей маленький. А ти що четвертою кілометрів 60? Що, серйозно вже? Тягнемся, на що? А ти б не згодом? А перше було піздець, похер, блядь. Чуть? Нормальний тяжав? Ні, бо ж якраз вирвали, блядь, сцепління приклинуло. Ще діс не розвалений, мені кажеться, сука. А то може, блядь... Чу, може нову стелу розробиш, ні? Ну, походу, все, да? Блядь, дома бензин. Бензина не дома? Дома в каністрі. Я думаю, що він здихати почав. Ну як? Не, Лупаша, чуєш, я на другій поверхні їхав, не дожину. Та він перша тягне скрізь, друга по рівному під горбок, а третя то, блядь, чуть не з горба і пиздує 60. А четверта то, блядь, стоїти не може. Це щоб такий мотор. Ну диви як нагрівся, аж звісно видно йопсу. Та херня, що я нагрів, але припиздовую. От яке гондо. Через пружину, пружина загадає газу. Ти на педальку зробив чи так? Ну так, да, на педальку. О, то вже супер. Супер, ну блядь, трошки, блядь, якби тут того її, блядь, може тут теж зробити. То візьми, да, з другої сторони просто привари. З другої сторони приварити цю педальку. З двох ніг. Сцепління залипає піздець. Поняв, нігрол. Солідол, і воно зробило клеєм. І одна сторона, блядь, прилипає до маховика і піздець. Де, блядь? Аж коробка почала вує. Вилипає з себе повним ходом. Не, на четвертій там піздец. Ти під Авдіївку. Тепер давайте підведемо наші висновки. Хоча технічно це не зовсім трактор, а скоріше тягач, все ж коробка ГАЗ-51 підібрана вдало. Однак, щодо двигуна є певні недоліки. Він ефективно працює лише на перших двох передачах, бодро рухається навіть під гору, але на третій та четвертій передачах розганяється занадто швидко і досягає максимальної швидкості близько 40 км за годину. Однак тяга непогана для 7 лошадок, зручно перевозувати різний вантаж, поки що максимум це було 400 кг, і все чудово себе показало, нарікань не було. У майбутньому плануємо модернізувати цей агрегат, замінивши бензиновий двигун на дизельний. Тому я раджу вам підписатися на наш канал у всіх соціальних мережах, адже там ви знайдете ексклюзивний контент, який ніхто ще не представляв. Тому до зустрічі! Рухаємось тільки вперед, ні кроку назад.